До нашої студії завітав Дмитро Давиденко, куратор кінопоказів кіноклубу Reality Shift Cinema. Доброго вам ранку, дякую, що до нас завітали. Доброго ранку, дуже приємно бути у вашій студії сьогодні. Сьогодні ми з вами говоримо і про громадські проєктори. Хотілося б зачепити ще декілька інших, скажімо так, фестивалів, от короткометражного і не лише короткометражного кіно. Чим вас все ж таки вразив саме громадський проєктор цьогорічний? Ну, зразу скажу, що я тут присутній як глядач і поціновувач, і дуже хотілося б ще почути інтерв'ю від організаторів проєкту, в першу чергу від Андрія Лахматова, він чудовий і неймовірний, від представників агенції розвитку Миколаєва, які допомогли зробити це свято. Хочу подякувати також своїм друзям з проєкту MyArt, який також приймали участь у організації громадського проєктору. Ви всі чудові. Ну, останнє, це дуже хочу подякувати своїм друзям Світлані Тарановій, Алесі Корінєвій за те, що вони просто зі мною там були і допомогли зробити цей фестиваль чудовим, прожити всі ці фільми. Так, скажімо так, хвилинка подяки. Так, ну, а тепер щодо самого фестивалю. Цьогоріч він був неймовірний. По-перше, дуже зіркове журі. По-друге, дуже сильні фільми-учасники. І вони були дуже різні. Якщо не помиляюсь, було більше ніж 160 заявок, так. І лише от 18 кінофільмів чи 19, не пам'ятаю, війшло в основну програму. Так. Тобто вже така конкуренція відчувається вже. Відчувається конкуренція і відчувається те, що Україна починає все ж таки знімати своє кіно. Це дуже важливо. І я так розумію, що це за сприяння урядових програм, але ну, з'являється дуже багато тем, і є глядач, і це кіно потрібне українцям. І ну, набагато більш приємно ще те, що у Миколаєва є свій кінофестиваль. Це ну, надзвичайно важливо, тому що ну, лише пару міст в Україні можуть цим похвалитися, крім нас. Але тим не менше, наші, наприклад, режисери цьогоріч не взяли участь у кінопоказах. Зате вони, я знаю, прийшли спеціально подивитися, як створюють кіно їхні колеги. Так, я пам'ятаю, в принципі, цей проект ще зароджувався в соціальних мережах, як акція така небайдужих громадян, але зараз це ну, така дуже серйозна подія всеукраїнського масштабу. На жаль, миколаївських кінорежисерів не було. Ну, це факт, що ж поробиш, але... Було багато глядачів. І було багато глядачів не лише першого дня, так? Коли «Червона доріжка». І другого дня також. А другого дня більше було глядачів, мені здається, навіть. Тобто вже можна сказати, що люди прийшли для того, щоб дійсно подивитися кіно, насолодитися ним? Безсумнівно. Ну, тут потрібно розділити. Тобто, ну, є така світська частина, так, заходу, це «Червона доріжка», вона, ну, це дуже приємно, але це для популяризації. Тобто, хтось нею пройшовся, хтось заради неї прийшов пофотографуватися, хтось подивився і прийде наступного року. А інша частина – це, без сумніву, основна, саме важлива – це кінематографічна. І люди прийшли дійсно поціновувачі. Взагалі, ну, короткий метр – це завжди складно, тому що… Навіть складніше, ніж… Тому що так, тому що, по-перше, на нього важче дістати фінансування. Ну, бо можуть вкладатись в ігрове кіно, можуть навіть вкладатись в документальне повнометражне кіно. Короткий метр – він менш зрозумілий глядачеві. По-друге, ну, вмістити в хронометраж короткого метру от сильну ідею, показати її глядачеві, задум автора, ну це просто ну, складніше. От, з боку сценариста, з боку режисера, та й ну, з боку всіх інших процесів. Робиться вся та робота, однак... Її потрібно зжати там в 12 хвилин, іноді навіть в 5, в 3 хвилини, і дати цей сильний посил глядачеві, щоб він запам'ятався. Ну, я дуже радий, що на цьому фестивалі були різні фільми. Були ігрові фільми, були документальні фільми, були анімаційні фільми, що дуже важливо. Мені дуже сподобалась думка, яку сказав один із режисерів про те, що ну, Миколаїв міг би спробувати бути ще й столицею українського анімаційного кіно, тому що ну, в нас немає фестивалю чітко анімаційного кіно, в нас немає
ну, от, в принципі, ну, великого якогось проєкту, який от буде їх випускати, займатися. Тобто це якісь поодинокі випадки. Було б круто, якщо б дійсно хтось цим зацікавився. Хоча це дуже кропіткий процес знімання таких фільмів. І ну, це важче, ніж робити ну, звичайне ігрове кіно. Чи помітили ви, що цього, в цьому році було більше все ж таки історичних і документальних фільмів? Ну, все ж таки більше було ігрового кіно, так, художнього кіно. Це добре. Ну, тобто тут не можна сказати, що якоїсь теми не вистачало. Всі теми знайшли своє відображення. Вам особисто що більше сподобалося? Ой, ну я особисто голосував і вболівав за анімаційний фільм «Пуповина». Він дуже такий багатогранний, на мій погляд, тому що його відмітили всі. Він там отримав в першу чергу нагороду як і кращий анімаційний фільм, але в нього дуже-дуже багато змістів. І це не лише той момент, як важко дитині відірватися від мами, яка не відпускає. Це і момент можна розглядати нашої країни, яку не відпускає наше минуле, яке ми теж пуповиною зв'язані з якимись минулими зв'язками соціально-політичними, економічними, і ми зараз намагаємося здобути вже вдруге свою незалежність, і як це важко нам дається. Тобто, ну і фільм був дуже влучний, класний, всім зрозумілий, і він же ж і фільм глядацьких симпатій. У нього одразу дві, скажімо так, нагороди, так, якщо так, я не так. помиляюсь. І наш міський голова його відмітив як один з трьох, який йому найбільше сподобались. Тобто, ну, дійсно, сильний посил ще й в анімаційному кіно, ну, це надзвичайна річ. Можливо, чого не вистачило, чого хотілося б ще більше? Можливо, більше розважальних або більше психологічних. Бо після психологічного якогось фільму, так, хочеться одразу задумуєшся. Навіть після тих же документальних фільмів, я пам'ятаю, що був фільм про хлопчика з інвалідністю, і коли дійсно завершується фільм, ти думаєш над тим питанням, що нічого страшного з тобою немає. Що б не трапилось в нашому житті, все це можна виправити. На відміну від так, завжди потрібно триматися, бути в гарному настрої. Тобто були фільми, які дійсно могли зачепити. Це дуже добре, що ви саме про цей фільм згадали, тому що дійсно, коли ми бачимо фільми про людей, у яких складна доля, ми розуміємо, починаємо цінувати, так, ми думаємо, як ми погано живемо, і в такі хвилини ми починаємо цінувати те, що в нас є. Коли ми дивимось фільми про війну, їх теж важливо показувати, вони мають заставляти цінувати нас мирне життя, яке є в нас, те, що до нас не докотились ці трагічні події. Ми кожного дня, я вважаю, повинні бути вдячні тому, що ми живемо у Миколаєві, у мирному суспільстві. Кіно про сильних особистостей, про людей з інвалідністю, які своїм прикладом доводять і надихають, та, що можна жити, що можна надихати інших людей, що можна стимулювати їх до якихось вчинків, до розвитку. Це ну, класно, дуже важливо. Я вдячний, що такі фільми теж були на громадському проєкті. Якщо не помиляюсь, називається «Зірка для Антона». Так. Зачепило, мене дійсно зачепило просто. Одразу зовсім пересмислюєш своє життя. І він, до речі, отримав вже ж за кращий документальний фільм. Хочу сказати, що ну, не громадським проєктором єдиним. В принципі, в Миколаєві проходять і інші цікаві кінофестивалі. Зараз хочу звернутись до тієї великої, широкої частини аудиторії, зокрема і соціальних мереж, які кажуть, що в Миколаєві нікуди піти, так, що так, у нас так. Сумне місто. Депресивне, так? Чому депресивне? Не так, це зовсім не так, тому що буває у вихідний день, доводиться відмовлятись від 3-4 заходів задля того, щоб на п'ятий сходити.
для поціновувачів кіно у нас є дуже широкий спектр задоволень. Це не тільки класичні наші кінотеатри, це і кінофестивалі. Наприклад, ось недавно був Манхеттенський кінофестиваль. Його люб'язно в цьому році на дуже високому рівні, за що я їм теж вдячний, провів кінотеатр «Батьківщина». Це міжнародний фестиваль короткого метру. Там теж є різні фільми. Його приймає більше ніж 300 міст у світі, одне з таких міст – це Миколаїв. І щороку більше і більше людей на нього приходять. Фільм чудовий, кінофестиваль чудовий, він залишає незабутні враження. І саме головне, що як і на громадському проєкторі, так і на Манхеттенському кінофестивалі, на інших, глядач може проголосувати, тобто вплинути, доторкнутись до цього явища як кіно і допомогти обрати журі приз глядацьких симпатій. Ну, я думаю, що це дуже важливо бути включеним в цей процес, співпереживати його. Відчувати відповідальність, так? Ще один хочу згадати великий кінофестиваль «Відкрита ніч», теж кінофестиваль українського короткометражного кіно. Він, здається, проходить влітку, всю ніч, часто під відкритим небом. Це неймовірно чудова подія. Я намагаюся, якщо я там ніде не від'їжджаю, завжди буде присутнім на ньому. Там зазвичай 25-30 фільмів показують, теж глядачі обирають. Ну, тобто ці фестивалі є. Далі, хочу звернути, наприклад, кінотеатр «Батьківщина» ось зараз трошки змінив формат. Крім звичайного показу фільмів, вони проводять такі теж невеличкі фестивалі. От у них була там ніч дитячі, французького дитячі. Кіно, дитячий кінофестиваль, еротик кінофест був. Дуже чудово, до речі, дуже чудовий захід. Зараз готуються вони на геловінську кіновечірку, це теж буде на всю ніч. Тобто, шановні глядачі, просто там пошукайте в соціальних мережах, подивіться рекламу і не відмовляйте собі у задоволенні ходити. Ну, зараз ми говоримо про кінозаходи, але ж є і купа мистецьких заходів. Тобто там платформа MyArt, Восьмий причал, завжди щось цікаве проводять. Є ж у нас музей Верещагіна, який там мільйон найцікавіших екскурсій. Кінопокази проводять у галереї на Рів'єріна на Мейві. Ось я куратор зараз кіноклубу Reality Shift Cinema у Миколаєві, де чудові Олександра Філоненко і Віктор Фурик, вони його вже майже 15 років проводять, цей кіноклуб. І ось зараз у нас іде місяць кінопоказів короткі історії недільним вечором, де ми показуємо фільми, які складаються з декілька відокремлених історій, які переплітаються в загальний сюжет. Як то кажуть, головне мати бажання. Так? І бути небайдужим. Хоча б один раз завітати, я переконана, що потім захочеться ще раз. Все затягує, це як точно. Про короткометражні фільми, що дійсно спочатку здається, що там звичайний фільм здається набагато цікавіше, а тут коли прийдеш і подивишся за одну годину отримати стільки емоцій, стільки вражень, це неймовірно. Мене порадував миколаївський глядач, тому що всі були захоплені. Було дійсно праві, що було дуже багато людей. Зал юності концерт-холу був майже заповнений, і це чудово. Дякую вам, що ви до нас завітали. Нагадаю нашим глядачам, що сьогодні ми говорили про кінопокази в Миколаєві, зокрема про громадський проєктор, який зовсім недавно відбувся в нашому місті. І нагадаю нашим глядачам, що в нашій студії був Дмитро Давиденко, куратор кінопоказів кіноклубу Relative Shift Cinema. Ще раз дуже вам дякую.